брав ось такого тракторця. Бачите, виїхав зі зборки. Зараз ми спитаємо в пацанів, як трактор себе має. То сінтайчик, то безременний, саме дешевий тракторець. 24-ка. О, що скажеш, хороший трактор? Вогонь. Вогонь. Ніяких ремнів, три циліндри. Передку нема, заднєпривідний, трьохкутловий. Мотор КМ-овський, гібка муфта, яка й голову, їбать, трохи буде. От. А так, по остальному, трьохточечка, одна швидкість в ому, одна йде гідропара на причепчик зразу, тонна ваги, 980, якщо бути точним, вага, трохи є грузина, вони маленькі. Регулюється колія, кстати, ось цих можна виставити колію ширшу. Тут стандартно стоїть 1,10 м, можна виставити 1,25 м. За рахунок там перекинуть диск, ступиці роздвинуть, і тут саме теж, бачите, регулюється передня балка. Взагалі, в повнопривідних версіях такого зробити не можна, бо тут йде сплошний передній мост. В задньопривідних сінтаях ТРК акційна зараз на них ціна йде. На них йде розпродаж, дешевше ви не возьмете ніде, в будь-якому магазині, в будь-якому складі по Україні. Дешевше от такий саме оригінальний заводський сінтай з шістьоркою коробки на маленьких колесах, без передку, задньопривідний, ви дешевше не візьмете ніде. Так само маємо і повнопривідні, і оці ТНТ-шки на здорових колесах з восьмеркою коробкою. Но ці самі популярні, бо вони самі йдуть дешеві. На сьогодні серед всіх тракторців безремінних дешевше буде тільки Шифен. Дешевше за них буде тільки Шифен за ці трактора. От. Тому звертайтесь, номер телефону, бачите, під відео. Також є і більші, там Форти, ДТЗ, Скаут, 50-очки. О, такі є. От. Різні. Доставляємо безкоштовно по всій Україні привозка. Привозка наша, без передплати. Получили, розрахувались, ніяких грошей наперед не беремо. Документи, сертифікати, все повністю відповідності, все надаємо під ключ. Також все навісне є. До них любе. Від фрези до прес-подборщика. От, понятно, що тому сінтаю прес-подборщик і не снився, але, в принципі, навісне є все. Навісне є все, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти.